Поки прихильники українського рукопашу вболівають, учасники на майданчику розпочинають поєдинок. Вони змагаються у боротьбі навхрест – розділі козацького бойового мистецтва. В цих змаганнях робиться захват навхрест і потрібно покласти на лопатки і втримати 3 секунди або розірвати захват. Хто втримав 3 секунди, той переміг. І бій ведеться 3 спотки. Цей розділ спасу надзвичайно популярний серед малечі. Найменшому учаснику тут 5 років. Серед борців і 12-річний Ігор, що із завзяттям готувався до змагань. Тричі на тиждень тренувався, аби перевершити свого опонента. Я займаюся спасом 4 роки. Мені дуже подобається тим, що тут можна приймати участь у змаганнях, можна спробувати свої сили, побороти других соучасників. Відкритий чемпіонат міста приурочений до 25-річчя дитячої юнацької спортивної школи «Спас», яка стала першим осередком козацьких бойових мистецтв у Запоріжжі. У 98-му році молодий козак Олександр Притула за підтримки начальника тодішнього управління молоді і спорту Віктора Степаненка була організована ця школа. Це перша в світі бюджетна школа зі слов'янських бойових мистецтв. Як тренери, так і вихованці впевнені, український рукопашний бій «Спас» розвиває патріотичні цінності малечі. Переконатись у цьому до Запоріжжя приїжджають навіть іноземці. Я багато розповідаю про «Спас» у своїй країні. Розповідаю взагалі про цінність локальних бойових мистецтв. Я вирішив приїхати сюди, тому що я вже був в Запоріжжі минулого року на 24-ту річницю спортивної школи. Люди тут дуже привітні. Історію і культуру України вивчати дуже захоплююче. Також козацькі традиції – це надзвичайно унікальне явище. Спочатку повномасштабного вторгнення – це вже треті масштабні змагання зі «Спасу» у Запоріжжі. Тренери зазначають, хоч місцеві спортсмени і мали паузу у своїх тренуваннях, та швидко повернули навички. І тепер вони готові показувати свої вміння на практиці під час бою. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.